Дівчину поховали на місцевому кладовищі. Родичі відмовились від коментарів. 18 жовтня 15-річна Наталя Цар випала з рейсового автобуса. Це трапилось близько 15-ї години. Дівчина їхала з Тернополя додому на автобусі Кам'янець-Подільський – Тернопіль. За словами старости села Оксани Валійо, цим рейсом їхали у Криве двоє односельчан. Їхали люди з села, їхали. Вона їхала з навчання, навчалася в Тернополі, вчилася в нашій школі в селі Криве. Закінчила в цьому році 9 клас. Стояла ззаді автобуса на сходах і випала. 192-м номером рейсу разом з дівчиною їхала Марія. Жінка відмовилась називати прізвище. За її словами, маршрутка була переповнена. Я сідала на автобусі, мала квиток, автобус був заповнений і були стоячі місця. Автобус їхав, їхав швидко, попав, не знаю, чи в ямку попав, чи з'їхав трошки з обочини, автобусом завиляло, і відкрилися двері, дівчинка вилетіла. Вибігла дівчинка, напевно, медиком, чи вчилася, чи є медиком, і шофер зразу побіг, і люди вийшли помалу. Я їжджу ним рідко, не знаю, як він там переповнений, але це п'ятниця, студентів багато. Тобто вільних місць не було? Не було. Роман Малюк повертався додому із Тернополя, показує білет, який купив на автостанції. Автобус був на 14:20, Кам'янець-Подільський, їхав, в мене було 13 місце. Сталося то між Колодіївком і Скалатом. Попали на яму, і тут я чую, що кричать шофер зупиніться, бо вилетіла дівчина. Але от бачу в інтернеті, що пишуть, що немає, були вільні місця і її пропонували сісти. Не знаю, які люди то пишуть, може вони не їздять нашими автобусами на Кам'янець-Подільський, щоб було вільне місце. В п'ятницю, коли їдуть всі студенти, як на мене, то з теорії фантастики. Не було. Люди стояли від самого кінця до шофера. Люди панікували, дзвонили на скору, надавали зразу медичну допомогу. Зупинився якийсь, ніби був лікар, що зразу слухав її, чи вона дихає, пульс. Шофер, шофер теж там був на місці. Знаю, допомагали. Як тут. Гарна дівчина вчилася в кооперативному в Тернополі, ніби на туризмі. На місце події медики Скалецької підстанції швидкої допомоги прибули за 10 хвилин, розповів завідувач цієї підстанції Петро Швець. За його словами, лікарі констатували смерть до приїзду швидкої через травму шийного відділу хребта. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.